еще. Опа! Расскажи. Чтобы у ваши ушей были пластиковые шеи. Чтобы у каждого куточка у вас мужик одиночку. А оси мы! А вы? А вы меня впізнали! Дівчинко, ти нам скажи, хто краще стука? Ну, дядь чи дід? Що з тобою? У мене папа все говорив! Чистування! Не хочу мені ходити. Гарячі. А зелень, що там на весна? Настроение нужно создавать самостоятельно и прежде всего делать праздник нашим детям. Поэтому, конечно, елку мы нарядили. На Новый год победы обязательно, мирного неба. И чтобы все было Украина. Хай це вогонь оберігає всіх воїнів, приносить світло, принесе мир, скорішу перемогу. І хай ця тьма, яка на сьогоднішній день надвисає та нашою країною, хай вона кане у прірву. Тепло на душі. Вспомнилось родинне коло. Ну, зараз приходиться так от захищати. Потому что по-другому никак. Никто кроме нас. Як кажуть, Різдво. Ісус, мале дитя, благословить наше життя. Майже з усієї України. Розумію.